На 18 мільйонів гривень більше. Держказна міста Івано-Франківська отримує дедалі більше податків від легалізації заробітних плат. На такий крок у цьому році зважили ще 100 підприємців. У департаменті соцполітики кажуть, вони не лише офіційно оформили своїх працівників, а й по документах підвищили зарплату. Ми провели інформроботу з 155 суб'єктами господарювання, і 45 з них заслухали на самій комісії. За результатами першого кварталу, за результатами звітності, яку подали суб'єкти господарювання до податкової інспекції в місті Івано-Франківську, можна зробити висновок, що понад 40% тих суб'єктів господарювання, які були заслухані, з якими проведено інформаційну роботу, покращили ситуацію, підвищили рівень заробітної плати вище мінімальних гарантій. Проводились перевірки і на літніх торгових майданчиках. Там, каже Олександра Заклинська, ситуація також тішить. Більшість працівників офіційно оформлені. Обстежено було 77 літніх майданчиків. У результаті обстеження виявлено на 18 неоформлені наймані працівники. У департаменті пояснюють, що підвищення активності із легалізації зарплат зумовлено передусім вимогою часу. Адже неоформлені працівники не мають жодних пільг, у тому числі і на субсидію. А ще підприємці не хочуть наражатися на небезпеку, адже самі розуміють, що за мінімум, який вони вказують у відомостях, прожити дуже важко.